Об'єднати єдиним маршрутом Пасічну і Південно-Західну околицю Івано-Франківська. Підрядники відновили будівництво нової тролейбусної лінії. Завершити її спорудження планували у травні. Проте через війну монтажно-налагоджувальні роботи відтермінували. Роботи виконані десь на 90%. Є затримка зараз в зв'язку з воєнним часом, тому що наш підрядник з міста Запоріжжя, основні комплектуючі, які залишили, з міста Запоріжжя і міста Дніпро, оскільки там не всі працюють в повному обсязі, тому є певні затримки з постачанням деяких матеріалів. Нова тролейбусна лінія проляже вулицями Мазепи, Південним та Північним бульварами до вулиці Галицької. Буде введено в дію низку тролейбусних маршрутів. Я думаю, що один з варіантів – це маршрут номер 5 буде продовжений до автостанції 3, а другий маршрут буде або з вокзалу, або з якоїсь іншої точки. Тобто ми поки що зараз про це не можемо чітко сказати, тому що спочатку треба закінчити роботи. Планується 2 маршрути і загальною кількістю 14 транспортних засобів. Наразі будівельні роботи виконані на 90%. Дирекція електроавтотрансу має намір запровадити тролейбусний рух наприкінці літа. Надіємося, до Дня Незалежності відкриємо тролейбусну лінію. Це також нам додасть ще певну кількість пасажирів, які зможуть користуватися тролейбусами. А електрика сьогодні набагато вигідніша, ніж заправляти бензином чи соляркою. Тому важливо, що в цьому напрямку багато що робиться. Нині, попри дефіцит пального, комунальний транспорт продовжує курсувати міськими вулицями. Проте автобусів на маршрутах дещо поменшало. Випускали в звичайному режимі 108 одиниць транспорту в будній день і 72 одиниці транспорту в вихідний день. Але на сьогоднішній день випуск автобусів скорочений, тому на сьогодні у нас випуск денний 95 одиниць і 65 одиниць в вихідний день. В тій ситуації, яка зараз є, дуже добре, що місто живе. Місто якісь поточні ремонти робить і робить, щоб все-таки громадський транспорт працював і працював добре. І ви знаєте, та стратегія розвитку комунального транспорту саме в такій критичній ситуації, коли є війна, вона дуже виправдала, тому що приватний транспорт би так би не обслуговував франківців, як комунальний транспорт. Вікторія Богдан, Геннадій Тумнюк. Новини на Вежі.